Всім привіт! Ось ми маємо змогу оглянути прикрасу загадковість 1 ще ось у двох таких відтіночках. Самий перший варіант був у червоних відтінках, прикраса вийшла неймовірно гарна. І ось пані Надія мені надіслала ще ось такий фотозвіт. Я їй безмежно вдячна за таку велику працю, що їй сподобалося відтворювати мої прикраси за моїми схемочками. Тобто, і якщо ви маєте бажання придбати ось таку якусь прикрасу, можете звертатися до пані Надії. В описі під відео буде ссилочка на її Facebook. А якщо вам потрібна схемка, то в описі під відео буде вартість схемки і також посилання на мій месенджер. До нових зустрічей. Пока-пока.